Прогноз погоди на п'ятницю, 10 березня. Схід сонця – 6 година 11 хвилин. Захід – 17 година 52 хвилини. Місяць у Леві – 13 місячна доба. За народним календарем 10 березня вшановується пам'ять святителя Тарасія, архієпископа Константинопольського. Погоду у цей день передбачають птахи. Синиця заспівала – тепло ворожить. З цього дня відбувається перехід середньої температури повітря через 0 градусів. Це вважається часом появи прогалин. З цього дня добре садити насіння для розсади капусти і помідорів. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури мінус 12,5 в Миколаєві був зафіксований у 1964 році, а найвищий – плюс 19,5 у 1975 році. А ось якою буде погода 10 березня, дізнаємось далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 10 березня 2017 року у Миколаєві та області хмарно. Вдень велика ймовірність опадів у вигляді дощу. Вітер південний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск падатиме. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 756 мм ртутного стовпчику. Вологість повітря буде високою – 80%. В Миколаєві нічна температура – плюс 2 градуси, а вдень – плюс 13 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці вночі прогнозується плюс 2, плюс 3 градуси. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 11, плюс 12 градусів. Це був прогноз погоди.